Рейси не скасовувалися, а крамнички не працюють і досі. Тиждень тому росіяни вдарили іскандером по центральному автовокзалу Дніпра. Вибух пролунав в ніч на 24 серпня близько пів на третю. Саме це і врятувало від великої кількості жертв. Тоді було поранено 10 людей. Микола показує момент ракетного удару по автовокзалу. Кадри зафіксували камери спостереження у його магазині. Тоді ракета зруйнувала у Яці майже все. Побачили, що тут жах повністю, техніка вся побита. Такі дрібниці, як там чохли, то все ціле. Техніки немає, техніки розбито. Ну, мабуть, на півмільйона десь точно збитків. Минув тиждень після прильоту. Весь цей час магазин не працював. Лагодили зруйноване. Сам ремонт обійшовся десь 1070. Це з заміною пакетів, все скло, все, що тут потолок повністю розбитий був. Кондьор зламався, теж його відновлювали. Потрохи наводять лад у своїх крамничках і інші підприємці. На прилавках вже сосиски в тісті. А от шаурма, за якою люди їздили на автовокзал з іншого кінця міста, не продається. Не працює й десяток магазинів. Але робота кипить. На вокзалі замінюють вікна та демонтують центральний вхід. Алюмінієві конструкції міняємо на металоконструкції для того, щоб вже кріпити сюди профліс, закрити, на зиму готуватися, щоб не попадав сюди вітер, сніг. Я думаю, що до кінця неділі буде повністю відкрит вхід в автовокзал. В адміністрації автовокзалу кажуть, працюють за графіком. Автовокзал відновився за добу. 25 серпня ми працювали вже в штатному режимі. Автобуси їздять по всім напрямкам. Зараз все добре, все замінили, все поновили. Працюють далі, роботи роблять. Цей же час на автовокзалі, як і раніше, людно. Чекають, їдуть та зустрічають. Ні, мені було не страшно йти. Бо я читала, що тут все відновлюють, прибирають, ліквідували всі наслідки, бо треба їхати, треба далі жити. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».